Спасибо за огнёчек, Боже. Спасибо за... Так, я опять подпишусь. Дякую за огнёчек, дякую, дякую. Дуже-дуже-дуже приємно. Прикол, так. Прикол, что на Новый год мы звали с группы, типа, 26 лет. Так и вспомнила, что меня аж запах кусала. Нормально. Что только не делала. Но уже палец від курка палець. Від курка. Типа, лайки. 40 людей дивиться. Я вообще не розумію, як у мене всі дивитись. Мені ж смішно стає. Зайчики, чого не спимо? Спадки лягайте уже. 6-5 ранку. Дякую всім, хто мене лайкає. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Я вас дуже всіх люблю. Дякую. І задавайте якісь вопросики, я на все буду відповідати. Аби не було скучно мене дивитись. Вже 30 людей дивиться. Та ладно. Для 5 ранку нормально. У мене графік, що ложусь днем, либо не сплю. О боже. Та ну не спається вообще. Це для мене постається повний. Як відновити режим сну? Ну я, наприклад, як я відновлюю. Я просто посплю тільки пару часиків, проснаюсь. Наприклад, там день вранці, наприклад. Потім я спати хочу-хочу. І вже лягаю вечором, і вже рано просто засинаю, і все. Або взагалі просто я не сплю сутки. Лягаю вечором і сплю нормально вже. І режим сну мене нормально стає. Як... Так, приветики, приветики, приветики. Привіт, ти звідки? Я працюю ночі. І тільки тут время побыстрее летить. Спасибо за коронку! Боже, спасибо, Зая. Спасибо. Спасибо. Що написано на тату? А тут написано Never Give Up. Ого. Да, тільки за пару годин перший нормальний подарочок. Такий дорогенький. Не дорогенький, але нормальний. Так, Базіліо. Такі знайомі. Ти знову вісті не стежиш. Спасибо за мішечку. Спасибо за... Спасибо, спасибо. Дуже-дуже-дуже приємно. Зайки, кому не важко лайкати, будь ласка, мою трансляцію. Клікайте пальчиком в екранчик. Що треба добити тільки 3К лайків, і буде вже 10К. Більше часа листаю TikTok, ти випадаєш, що таке? Чесно, я не знаю. Странно, чого я всім попадаю в рекомендації. Я ніби как бы не популярна, прям така піздець. Ну, бо 1000 підписчиків тільки почала стріми знімати, ну вже 2К. Я всім рекомендації попадаю. Просто всіх своїх знайомих, з якими я раніше общалася ще пару років назад, і з ними перестала спілкуватися, вообще вже забули одного, вони мене ходять в тіктоку. Багато хто мене тут знаходить, багато яку рекомендацію попадаю. Ну, норм, розвивайся. Надо тіктоки ще знімати. На тіктокі я взагалі чогось не люблю знімати, бо мені треба, щоб все було ідеально. А мені завжди мої відоси не подобаються. Ти хоч з Києва? З Києва. Спасибо, хто мене всі плакає. Дуже-дуже дякую за лайки. Тоді я поняв. В смислі, ти поняв? А ти звідки? Зараз якусь музичку включити, було б заєбісь. You are... Чого, блядь? Можете мені прикласти хтось, будь ласка? Я на англійську не шарю. Нормальні відоси. Та вони такі старі, я просто їх знімала раді того, щоб набрати просто 1000 підписчиків, щоб відкрилося стрім в TikTok. You are, блядь. So... Thank you, там. Thank you. Hello. Боже, просто сама себе уграю, яка я смішна.
Ну зачем? Ничего страшного. Просто уже спать хочу, у меня уже голова просто едет полностью. Катушечка моя. Цайки, спасибо всем за лайки. Спасибо. Боже, мне лайкаете так долго. Это капец. Дуже приємно. Дуже приємно. Так. Ставайте якісь питаннячка, любі. Thanks for smile. Я нічого не розумію, я буду просто махати рукою і улыбатися. Любі ситуації, не понятно, просто улыбайся. Все. Мартін. Боже, я надіюсь, він мене не розуміє. Буде позор. Боже, напишіть щось, боже, любі просто питання, любі зайки. Любі, я напишіть. Щоб я взагалі не мовчала і фігню всяку не говорила, як зараз. Я вже не знаю просто, що мені говорить. Лайкайте, будь ласка, мій стрімчик. Клікайте пальчик в екранчик. Ви сама себе лайкати. Заї, напишіть любе питання, щоб я хоч щось вам розказувала. Так. Уже 20 людей. Вісімнадцять. А, 19 уже. Как в Києві? Тихо. Ну, поки що да. Поки що нормально, слава Богу. Мартін. Я надіюсь, ти йому нормально щось відвечаєш. З якого району Дарницького? На Позняка живу. Толік звідки? Я на Печерському жив. О, я на Печерській вчилась. Ну, навчаюсь, ну зараз дистанційно поки що.